Охайний та сучасний – таким буде сквер на житловому масиві соцмісто в Кам'янському. Поки там тільки-но почали роботи, працює важка техніка, знімає старий асфальт. Як підрядники облаштовують майбутнє місце відпочинку, бачили і наші журналісти. Пан Микола жив у Кам'янському з юності. Потім, каже, поїхав працювати на Донбас. Але у 2014-му втік звідти від Градів, сюди, у Кам'янське. Радіє, що нарешті тут з'явиться зона відпочинку. Звісно, це ж гарно. Все ж для нас. Все ж для нас. Місцеві із задоволенням гулятимуть у красивому місці поблизу своїх будинків, натомість, щоб їздити в середмістя, як зазвичай, каже пані Ніна. Якщо це все наведуть порядок, буде отлично. Сквер буде від проспекту Конституції до вулиці Ухтомського. Закінчити планують цьогоріч. А у новому році будівництво скверу збираються продовжити. До вулиці стовби. Ліхтарі, лави, зони відпочинку для літніх людей і малечі. Тут буде усе для зручного дозвілля місцевих, каже міський голова Андрій Білоусов. Вокруг також відремонтуємо дорогу, для того, щоб жителі соцгорода могли тут приходити, відпочивати зі своїми рідними і близькими. Крім того, в цьому році до кінця року ми повністю побудуємо многофункціональний спортивний комплекс по проспекту Конституції. Там предусматривається непосередньо стадіон з трибунами, там предусматривається бігова дорожка, там буде комплекс для ігри в пінтбол. Там будуть спортивні площадки для занять баскетболом, волейболом, тенісом. Там будуть дитячі площадки. Відтак, за словами Андрія Білоусова, до кінця 2021-го мешканці соцміста матимуть і сквер, і спорткомплекс. Такий, як Надія, що на лівобережжі Кам'янського. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».